що ж, доброго ранку, кажемо ми вам ще раз, повернулися і, як анонсували, маємо гостя. Зверніть увагу на мою, на те, що знаходиться у мене в руках, ось книга, і її автор у нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Письменник, ну і от будемо говорити про вашу дебютну, я так зрозуміла, збірку «У тіні Ердега». Правильно вимовила. Так, чудово, розкажіть нам, будь ласка, от... Що ж це таке? Що вас спонукало зайнятися ось такою творчістю? Наскільки я знаю, ви, я мушу це зачитати, кандидат фізико-математичних наук, якось воно не пересікається, можливо, але все ж таки ви зламали ці стереотипи. Ну, мабуть, тому що не пересікається і вирішив цим зайнятися. Ну, тому що коли працюєш головою там, в якійсь одній області, то нічого не розгружає краще, ніж якісь активність в іншій області. Ну і напевно, така творча якась штука, то воно найбільш далеко від того, що я так роблю професійно. І як почав писати, я навіть не знаю, багато читаю, у всякому разі читав. І просто там. Коли читаєш, думаєш, а от якби сюжет трішки не так пішов, а якби так, це і одного разу я просто сів і вирішив записати щось, що мені прийшло в голову, ну і Ну, у самій книзі, наскільки ми знаємо, 17 оповідань, всі вони жанру хорор. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про це. Наскільки ми знаємо, не дуже поширена у нас ця історія. Зазвичай пишуть найбільш якісь, як я не казала, вже любовні теми, а тут уж жахливчики пішли. Розкажіть, що вас спонукало саме писати в такому жанрі? Я, по-перше, трішечки підправлю, тому що там не всі історії жанру хорор, але переважна більшість все-таки. Ну, але є такі, що взагалі не страшні, і десь гумор, можливо, чорний гумор, десь трошки в мене ці речі перетинаються. Чому саме хорор? Ну, напевно, тому що мені як жанр це подобається, ну, в тому числі серед інших, але от саме хорор, трилер, воно якось так більш цікаво. От дуже цікава назва. Поясніть, будь ласка, що таке Ердег чи Ердег? Ну, це з угорського Ердег, це чорт, якщо так прямий переклад. Там є оповідання у тіні Ердега, насправді Ердег, то вже пізніше набуло значення чорт, а початково це було просто назва угорського язичницького божества, і в оповіданні у тіні Ердега Ердег фігурує саме в такій лині. Оповідання розраховані в основному на повнолітнього читача? Скажімо так, деякі точно на повнолітнього, а є такі, що і на широке коло можуть піти, але як це караван рухається за швидкістю найповільнішого верблюда, тож будемо вважати, що всі на повнолітнього. От коли взагалі виникла ідея упорядкувати ці оповідання, коли ви зрозуміли, що от є вже ця необхідна кількість, що треба ознайомити загал з вашою творчістю? Напевно, десь в кінці минулого року. Тобто, у мене накопичилась певна кількість оповідань, але так, щоб реально зайнятися якось їхнім порядкуванням, вичіткою там, і так далі, це кілька місяців. Може, трошки по сюжетних лініях. Розкажіть, на які теми пишете? Можливо, кілька оповідань зачіпимо. Наприклад, це у тіні Ердега. Там зав'язка така, що головний герой отримує листа, з якого він дізнається, що він успадкував якісь там кошти, гроші і так далі, нерухомість від якогось багатого родича в Румунії. І він збирає речі і їде в Клуж, це Трансильванія. Ну і здавалось би, що може піти не так. Там уже так. І щось пішло не так. Це вже інтрига для того, аби наші глядачі змогли почитати і для себе дізнатися. Тобто, можете сказати, що містика це саме те, що от вам подобається настільки, що от. Я би не сказав. Там є і містичні оповідання, більш такі реалістичні. Ну, тому що якщо взяти, наприклад. Те, що лякає, то мені здається, що те, що ми можемо побачити, так би мовити, в новинах, в реальності, воно лякає набагато більше. І історія якогось там Андрія Чікатило, якщо чесно, викликає більший переляк, ніж якийсь Дракула, Франкенштейн, таке інше.
От ваше улюблене оповідання у цій всій збірці? Це дуже важке питання насправді. І все ж таки? Ну, хай буде Будуна. Давайте трохи про нього. Це ну, зв'язка така, що чоловік, значить, після важкої вечірки прокидається, нічого не пам'ятає і виходить, і в вітальні знаходить труп дружини. Ранкова така у нас досить тема. Ну, але все ж таки, ми були готові до того, що будемо говорити про такі речі. Розкажіть трошки, можливо, про плани. Чи далі будете в якому напрямку рухатися? Можливо, в якихось інших жанрах писати? Я не знаю. Останнім часом мені більше подобаються саме гумористичні оповідання. Тобто, не, ну, більш сатира в такому дусі, менш страшне. І я ще пробую писати вірші. Ну, на презентації один там прочитав, але я не знаю, як піде. Піде, не піде. Ну, для того, напевно, треба видати збірочку, раз її написати, не збирати матеріалу. Я дивлюся рецензії, от трошечки зачитаю, наприклад, авторитетний Сергій Федака. Автор сміється з того, про що зазвичай делікатно мовчать. Смерть, психологія злочинця, зокрема маньяка, примирення душі зі злом, сатанізм, руйнівна сила кохання, самогубство тощо. Автора дуже цікавить феномен смерті, зокрема точка переходу душі з одного світу в інший, і збуття в небуття, чи є там якийсь проміжний стан. Погоджуєтеся, от розгадав Сергій Федака те, що творилося у вашій душі при написанні, і що ви хотіли сказати власне читачеві? Якщо бути відвертим, то я коли писав, я просто, ну, якийсь сюжет придумав, і мені просто було цікаво написати так, щоб читачу потім було, коли він почне читати, цікаво дочитати до кінця. Це все, що я хотів. Але в цілому, коли вже дивлюся відгуки такі, як у Сергія Дмитровича, ну, напевно, він правий. Просто я це робив несвідомо, ці всі речі. Тобто якось вийшло так. От ще хотіла запитати, чи от перечитували ви рецензії, чи бачили відгуки, чи звертав хтось увагу на те, над чим варто би ще попрацювати? Ну, так, кажуть, треба працювати над стилем, що там є деякі, ну, такий дубовий такий трошки стиль, ну, а що робити? Я тільки, ну, скажімо, це не моя основна освіта і не мій основний фах, тож... Ну, дебют успішний, ви можете так вважати? Є ще куди розвиватися. Так, я вважаю, що успішний. Ну, так, скромно, ви знаєте, як вийшло зустрічати нашого гостя, і тут уже під нашою студією брали автографи, і я думаю, що це однозначно успіх. Ну що ж, я думаю, що от всіх наших глядачів, які цікавляться таким стилем, обов'язково зацікавить ця збірка, читайте обов'язково, я думаю, що ми будемо чекати вашу збірочку наступну. Я думаю, що це ще не кінець. Все ж таки, от вже думали після цього всього, чи будете продовжувати рухатися в цьому ж напрямку. Побачимо. Ну, от так. Не час покаже. А ми покажемо вам, якщо час покаже. Обов'язково стежте за нашими ефірами, випусками. І не забувайте про те, що усі розмови з нашими гостями ми публікуємо на нашому каналі в YouTube телекомпанії М-Студіо. Долучайтеся і там можете, якщо ви пропустили часом цю розмову, її переглянути і, можливо, надихнутися на те, щоб прочитати оці оповідання. Так, а я ще раз нагадаю нашим глядачам, хто у нас сьогодні був у гостях. Ми говорили про дебютну збірку оповідань Василя Лавера. Це письменник з Ужгорода, ну і окрім того, це ще музикант, як я знайшла інформацію. Я бачу, ви дуже різносторонні особистість, ну і ще кандидат фізико-математичних наук. Так. Вау! Ви зрозуміли. Ну що ж, дякуємо вам за те, що ви до нас завітали. Сподіваюся, не в останнє. Успіхів вам! Ну, а нашим глядачам кажемо, не прощаємося, буквально за кілька хвилин повернемося.